Анатолію, вибач за пізнення. Мені друг таку історію розказав. Гадаю, історія справді була цікава, тому що ти запізнився на 30 хвилин. У нього біда сталася, витік газу, а він сам вдома. Ой, та це ж небезпечно. Він на 104 телефонував? Не хвилюйся, Олю, він зреагував блискавично. Ось, дивись. Добрий день, я відчуваю запах газу, я один вдома. Не хвилюйтеся, скажіть номер телефону ваш. Так, а де ви проживаєте? Ваше прізвище? Будь ласка, перекрийте крани перед газовими приладами. Провітруйте приміщення і чекайте приїзду аварійної бригади. Аварійна бригада прибуде до вас протягом 40 хвилин. Добре, я чекаю. Можна? Добрий день. Що у вас сталося? Я чую запах газу на кухні. Йдімо туди, провіримо, де на кухні відчули газ. Форточку відкрили? Відкрили, добре. Молодець. Закривай кран. Не до кінця був закритий. Газ усе назад розпрацював. В общем, Дімка, ти все правильно зробив. Того, що визвав газовиків, утечка була тут на плиті, перекрив ти газ, дочекав нас, і все так треба поступати. Діло в тому, що пліти газу обично ніколи не обслужуються, від початку і до кінця. А ти поступив добре, і в будущем так і робити. Надо, і періодично треба все це обслужувати, бо газове хазяйство для того і существує, щоб не було у вас проблем. Надо, щоб ти запомнив, пустую на 104 дзвонити не можна. Потому что у нас много работы. Бывает такое, что где-то кто-то что-то натворит, а мы едем на пустой вызов. Это неправильно. Дімка, от тобі ми даємо подаруночок, щоб ти знав і друзям своїм розказав, що треба зробити при витоку газу. Дзвонити на 104, тут все ясно, чітко розписано. Перекривати крани, зробити вентиляцію і дочекатися аварійки, щоб люди не балувалися діточками. Ну, за то, что ты нас выслушал, за то все, мы тебе дарим еще и значок нашей фирмы, чтобы у тебя был значок на память от всего оставшегося. Дякую вам. Я робив уроки, почув специфічний запах, перекрив кран і подзвонив в службу 104. Я знаю, що у газу немає запаху, але газовики додають туди одеорант, щоб він його було чути. Цей запах нагадує запах тухлого яйця. Природній газ тече по трубам жовтого кольору, і тому я перекрив саме цю трубу. Всім відомо, що аварійна служба газу – це 104, і саме тому я туди зателефонував. Приїхала бригада і вияснила, що був витік газу у газовій плиті.
вражена, а він справді молодець. А ти б теж зреагував в такій ситуації. А як же? Я пам'ятаю твої випуски про аварійну службу газу і вкотре переконався, що наша рубрика дуже потрібна і корисна. А ви, любі глядачі, такої ж думки? Впевнений, що так, бо ж всі ми добре пам'ятаємо. Безпека понад усе!